Усім привіт! Сьогодні ми будемо в «Профі на день» випробовувати на собі професію, перша згадка про яку датується ще 3000-літтям до нашої ери. Це професія гончара. Чи вдасться мені сьогодні створити власний виріб? Та як це мистецтво виглядає сьогодні? Про це будемо дізнаватися просто зараз. Наш експерт сьогодні – Антоніна Хлус. За освітою – художник-гончар. І у цій справі вже близько 6 років. Запевняє, що гончарство – це один із видів медитації. Тож сміливо запрошує усіх охочих випробувати її на собі. А ось щоб розім'ятися після творчих буднів, Антоніна займається велоспортом. Тонь, розкажи, сьогодні будемо займатися мистецтвом гончарства. Як воно в твоєму житті з'явилось? В моєму житті гончарство з'явилося відтоді, коли я вступила до учбового закладу художнього. І в нас був факультативний предмет як ліпка. Ввів цей предмет майстер з гончарства. Він побачив не те, що без здібності, але розуміння і повагу до самого матеріалу як глина. Ну і запропонував мені, звичайно, спробувати себе в такому незвичному амплуа як гончар. Що найбільше люди для себе виробляють? Що найпростіше, який от виріб найпопулярніший? Популярно все. Хочу зліпити все. І чашку, і тарілку, і чайник, і вазу. Все, до чого є бажання. Так. Чи можливо це на перший раз чи ні? Люди приходять, діляться зі мною своїми враженнями, діляться зі мною своїми побажаннями. І вже в процесі вони розуміють, що в них вийде, тобто який буде результат. Ну і зазвичай, якщо ціль була створити величезну там метрову вазу, то виходить зазвичай там якась невеличка вазочка або чашечка, або ну, щось таке одне, невелике, нескладне, але те, що завжди вас буде тішити. Які види глини так існують? Чи всі підходять для гончарства? Підходять для гончарства, на жаль, не всі. І взагалі глин буває дуже багато різновидів. Найпопулярніші види глин – це теракотові глини і такі світлі шамотні глини. Вони більше за все підходять для гончарства. Та глина, яка є десь біля річки або на городі, вона для ліпки підходить, але, на жаль, для гончарства ні. Особисто я колись спробувала працювати з такими глинами, вони називаються дикі глини. Угу. Ось з такими дикими глинами я вже мала досвід, але вони дуже вибагливі при сушці і при запіканні, тому що кожен виріб він проходить декілька етапів перед тим, як стає вже повноцінним якимось керамічним, гарним, достойним виробом. Спочатку він від гончарення, він проходить ще етап сушки і двох випалів: звичайного випалу утільного і глазурного випалу. І, на жаль, дика глина вона не проходить всі стадії. Вона на певній стадії може показати свій характер, тому що глина вона дійсно має характер, як та вибаглива жінка. От, і з нею треба насправді домовлятися. Окрім того, що матеріал сам по собі треба поважати, бо він пролежав під землею дуже-дуже багато століть, ще з ним треба вміти домовлятися, щоб він розумів вас, а ви розуміли його. Тому треба йти на поступки. Що ми будемо робити? Як початківець, так? Що ми почнемо і що на собі випробуємо? Будемо пробувати. Для початку візьмемо матеріал, познайомимося з ним, побачимо, що це таке, що себе уявляє інструмент, з яким ми будемо працювати, що себе уявляє матеріал, з яким ми будемо працювати. І в процесі вже зрозуміємо, що вийде. Такої кількості глини що можна створити? Чашку, тарілку, вазочку. Це кусочок глини нормальної, оптимальної величини, щоб він у вас помістився в руках.
Це важливо. Ні, це оптимальна, нормальна кількість глини для того, щоб ви змогли з нею справитися. Так. Дати її собі, її ради дати. Тому що якщо взяти більше глини, то ви не будете знати, як до неї підступитися. Угу. От. І вона буде неслухняною. З чого починаємо? Починаємо так. З того, що я зволожила робочу поверхню, яка називається планшайба. Далі я таким от хлопком перекріпляю. Зафіксовуємо. Так, зафіксовую. Перший етап називається центровка. Це найважливіший етап, підготовчий етап. Перед тим, як створити якийсь виріб, ми повинні глину відцентрувати. Так. Що це означає? Це означає, що ми насичуємо цей шматочок глини вологою, відповідною кількістю вологи, для того, щоб вона стала ще більш еластичною, ще більш піддатливою, розм'якла. Коли вона піднялася, ми її опускаємо. Як ми це робимо? Так само складаємо руки конвертиком, але два великих пальчики складаємо зверху. Це найпростіший спосіб, щоб її опустити. І притискаємо зверху донизу. Далі шукаємо серединочку. Угу. Це буде майбутнє дно і стінки нашого виробу. Тобто зараз ми будемо задавати форму? Ні, ще дуже рано ще до форми. Ага. Про форму ми ще не говоримо. Зараз ми будемо задавати глибину. Вказівним або великим пальчиком давимо всередину. Угу. Ну, можна, наприклад, великим пальцем. Мені зручно великим. Як ми розширюємо діаметр дна? Є декілька різних способів. Наприклад, можна розширювати одним великим пальцем. Відтягувати. Тобто ви відтягуєте пальчиком стіночку на себе. Або вказівним. Руки у всіх однакові. Долоня і 5 пальців. Але фізіологічно вони у кожного різні. І в кожного гончара є свої прийоми для того, щоб виконувати кожен послідовний процес. Коли приходять люди на майстер-клас, я їм показую декілька варіантів, як можна робити кожен етап, і вони вже під себе, вони вже під себе підлаштовуються. Вони пробують так, і так, і так, вибирають один із варіантів, яким буде більш продуктивним і більш для них зручним. Угу. Так, можна пробувати, так? Да. Можна вказівним, да. Я завжди на підстраховці, тобто я контролюю процес, я пальцями все відчуваю, що відбувається. Так, от зараз я відчуваю, що нічого не відбувається. Це значить, що ви мало докладаєте фізичної сили. Треба сильніше. Трошечки більше, так. Да. Наступний процес. Коли ми витягуємо стіночки догори. Ага. І таким чином вони стають тоненькими. Да. Тобто зараз ми, да, зараз ми не формуємо виріб. Форму не задаємо. Зараз ми витягуємо просто циліндр. Стоншуємо. Треба зрізати оцю спідничку. Угу. Це та глина, яку ми так і не використали. Так. Тримаєте стек. Стек це називається? Так, це називається стек. Прикладайте його до зовнішньої стінки виробу, так, але тримайте міцно тримайте, так. Да. Гончари роблять свої вироби швидко. Для того, щоб виріб не встиг набрати в себе багато води, тому що глина починає розкисати, і сам по собі виріб потім дуже важко зняти з робочої поверхні. Але оскільки в нас майстер-клас, і виготовлення виробу може там тривати і 30 хвилин, і 40 хвилин, тому що ми розтягуємо
цей процес, щоб людина зрозуміла, як це робити. Всі етапи. Да, всі етапи пройшла з розумінням, як це все виходить на практиці, от, щоб вона отримала ряд задоволень. От, тому ми розтягуємо трошечки процес. І глина набирає в себе настільки багато води, що ми потім виріб не зможемо зараз зняти. Зараз просто він у нас в руках зімнеться. Ага. Тому для цього в нас є ось такий фен. Так. Він підсушить трішечки виріб, і ми зможемо потім без проблем його від'єднати від робочої поверхні. Така кружечка вийшла в нас за короткий проміжок часу, в принципі, так? Які далі, які подальші етапи ще її чекають, щоб вона стала готовим виробом? Угу. Окрім того, що ми прикріпили ручку до цієї чашки, так, і вже стакан став повноцінною чашечкою, так, ще можна оздобити різноманітним декором. Тобто, декор можна створити з глини і так само приєднати до нашої чашечки всередині або зовні. Так само її можна розписати спеціальними фарбами, які створять гарний візерунок, або це можуть бути ангоби так само. Так само вони роблять гарний візерунок і таким чином можна чудово прикрасити. Ну, візерунок, так, це за бажанням. Да, да. Але запікання – це обов'язковий етап. Так, да, запікання – це обов'язковий етап після того, як ми запечемо перший раз. Виріб проходить два етапи запікання. Перший етап – це утільний випал, тоді, коли виріб перевіряється на міцність. Зазвичай під час цього етапу проявляються всі недоліки, які були допущені під час виготовлення цього виробу. От. І, можливо, можуть з'явитися якісь тріщинки, може там відпасти ручка. Бувають різні випадки. І це не тому, що там гончар недосвідчений, а тому, що настільки капризний матеріал, що можуть вилізти боком, да, різноманітні похибки, які були допущені під час виготовлення. Їх не можна помітити оком. Це процес, який відбувається сам собою. Ну що ж, як бачите, за невеликий проміжок часу в мене в руках вже чашечка, створена моїми руками. І я впевнена, що у вас вийде ще краще. Головне – не боятися пробувати щось нове. Побачимо вже за тиждень. Це була програма «Профі на день».